По рації передали, що везуть важкохвору. Бригада чекала вже на приймальному відділенні. Хвора транзитом була піднята в операційну і паралельно проводилось і лікування, паралельно проводилось і обстеження. Хвора прооперована, надана в повному об'ємі медична допомога, діагностовані пошкодження, зараз знаходиться в відділенні реанімації. На даний час стан хворої важкий, але стабільний.